Доброго здоровечка! Сьогодні буде трансляція з паном Романом Кушніровим. Як схуднути швидко та не поправитись. Ні, не те. Та зберегти здоров'я або навіть покращити здоров'я. Тому що проблема багатьох людей, вони худнуть, а з цим, як здоров'я, механізмом, на жаль, не так все працює. Тому зараз буде така тема, чекаю при підключенні пана Романа. Покращити здоров'я. Супер. Коментар закріплений. Сподіваюсь, що пан Роман зараз долучиться до трансляції. Поки хто буде долучатися, якщо вам не складно, поставте, будь ласка, сердечко, як мене чути, щоб трансляція була максимально якісна для вас. Слай запит, участь в вашій розповіді. Вибачте, сьогодні маю з Романом Кушніром трансляцію. Привіт всім. Як ми будемо худнути? Що таке схуднення? І як воно працює? Чути добре, значить. Дякую, хто поставив серденьки. Там-там-там. Як ваші справи, чемпіони? Що у вас нового? В очікуванні пана Романа. Розкажіть мені, будь ласка, як ви? Що цікавенького маєте? Привіт всім! Привіт, чемпіони! Привіт, друг, як ти? Дивись, та потихеньку, зараз маю трансляцію з паном Романом. Бізнес-тренер зі Львова. Людина, яка має книжки по бестселерському такому сценарію, вона пише їх. Ось, дуже цікава особистість. Сьогодні буде у нас розмова, типу інтерв'ю. Будемо розмовляти про те, як бізнесмени, як люди себе можуть підтримувати в формі і як взагалі бажане тіло може давати енергію в певних справах. Представляєш собі? Ти як, що в тебе новенького? Ти вже знов відновив свій потяг до Інстаграму? Якщо от поки ми очікуємо пана Романа, в кого є запитання, ви їх, будь ласка, занотуйте. Доброго здоров'я, Назаре. Привіт. Доброго здоров'ячко. В кого є запитання, можливо, актуальні, поки пан Роман ще приєднюється, напишіть мені, будь ласка. А що, ти відпочивав, та? Віталій. Що в тебе було? Чому ти кажеш, ти хочеш її повернути? Супер, бомба, оце круто. І як тобі, від душі воно йде, правда? Коли ти хочеш щось сам зробити. А, карантин, ти теж вдома сидиш. Як фінансова твоя справа? Скажи, будь ласка, як ти там з фінансами? Та, до речі, спортзали закриті. Знаєш, що кажуть, що спортзали можуть взагалі бути закриті 5-6 місяців. Це мінімум. Та хто взагалі прогнозує відкриття їх у 2021 році? Роман Кушнір, доброго здоров'ячка! Якщо при можливості, подайте запит, або я вас долучу. Давайте я вас долучу. Очікую з'єднання з вами. Так, ну що ж. Доброго здоров'я. Радий бачити. Я також.
Ви з сонячної Іспанії? Та, зараз за вікном у нас дощить, так що зараз там, де я знаходжусь, дуже таке дивне відбувається. Дощів більше, чим раніше. Ага. Ну, бачите як, так собі нам асоціюється, що Іспанія – це завжди сонечко, завжди тепло. А не завжди так, правда? О, Іспанія буває дуже холодною. Ми жили з дружиною близько року в схожому кліматі, який в нас у Львові, і деколи літом навіть холодніше. А ви на півночі чи ви на півдні? Бо я, чесно кажучи, навіть не знаю, в якій частині світу Іспанія. Ми жили на півночі, а переїхали потім на схід, туди ближче до екватора. Ми зараз на Канарських островах. Ага, супер, супер, гарно. Застряли гарно. Тут на острові, якщо так, знаєте? Нікуди не полетимо і тут сидимо. Вулкан вистрілить, навіть не буде куди бігти. А там є вулкани, так? Так, біля нас, Тейде називається. Ох, як Робінзон Крузо, але нічого, Ростислава, тримайтесь, тримайтесь. Український дух, от. Я думаю, тримає. Дякую за пораду, це дуже-дуже мотивує, натхнення. Є, супер. Радий зустрічі, ви знаєте, справді, я от щойно мав теж свої трансляції, але думаю собі, от Ростислав, зараз давно не бачились, ну, не чулися, так? І насправді приємно. Я вирішив, я сьогодні думав з дому трансляцію робити, а з другого боку думаю, хоч на балкон вийду. Гарна погода, хмарки. Так що це... Ну, дуже класно виглядає. Супер, супер. І мені виглядає як фотообої. Там ще б цей будинок не було видно, взагалі було б красота. Добренько, гарно. Ростислава, ми говоримо сьогодні про здорове харчування, про здоровий спосіб життя, про ставлення до себе, до свого тіла, я би навіть сказав. Тому що формування правильного ставлення до свого тіла, в принципі, це є запорука того, що ми будемо здорово себе почувати, що ми будемо здорові і що будемо ним займатися. Як взагалі от ставити ставлення до тіла? Важливо? Давайте так, скажу по досвіду, який в мене був у клубі, по учасниках, які проходили. Тому що люди, які прийдуть на нашу трансляцію, вони, напевно ж, мають все-таки якусь справу, яку вони роблять з любов'ю чи не з любов'ю, це в кожного вже своє. Люди, які були спочатку з великими якимись надлишками жиру, вони відчували слабкість, вони відчували невпевненість собі, вони відчували якусь апатію до будь-яких справ. Якби їх давили в справи бізнесі, їх давив жити у дзеркалі кожного ранку, це теж давить. Ось, після того, як вони виходили, це були нові люди, це була нова енергія, це був прорив, це була бадьорість. І знаєте, я скільки зараз вивчаю саме нейромедіаторні зв'язки, тобто як працюють там нейромедіатори, медіатори, як працюють гормони, і справді це дуже сильно впливає, коли йде дисбаланс. Людиною керують більшості, тобто нами, керують якраз саме гормони, керують нейромедіатори. І наша реакція, наша якась поведінка в певних ситуаціях – це за рахунок цього. Тому ви повністю праві. Я впевнений, що якщо, наприклад, психотропні речовини, які ми приймаємо, в тому числі кофеїн, дуже багато, та, чи алкоголь, значить на якомусь фоні ми маємо занадто багато гамма-масляної кислоти, тобто занадто багато стресу в нашому житті. Бо знаєте, кажуть, є така гамма-амінно-масляна кислота, вона заспокоює нас. Оті люди, які мають її в балансі, тобто вона дуже швидко старіє, вона така ніжна, як маленька дитинка. І багато людей її просто вбивають алкоголем, сигарками, кофеїном, великими дозами. І коли ви потім якби кидають пити-палити, вони не стають далі такими ефективними, як були раніше. Тобто, а коли вони вертають своє тіло в норму, хоча б не побачити прес, да? А хоча б схуднути і мати його зібраним, в них появляється ця справжня енергія, яка б'є зсередини. Слав, питання одразу цигарки, алкоголь, так? Ну, я, чесно кажучи, я особисто так якось історично склалося, що майже там не вживаю, хоча з іншого боку, там, не знаю, мені все дозволяє, як то кажуть, вже немає ніяких питань. Але якось так, ну, для себе зрозумів, що це певним чином токсин, і навіщо тобі цей токсин, якщо можна жити без нього? Які у вас історії, може, є теж про алкоголь, про цигарки, приклади учасників, якісь, можливо, свої власні. Бо я розумію, особливо в часі свят. От зараз Пасха, так, була, а зараз знову там травневі свята. Якби там не було, там шашлик і так далі, ну якийсь буде, якийсь карантинний шашлик точно буде в людей. Ваші історії взаємини з алкоголем, з цигарками. Зрозумів, знаєте, яка штука? Алкоголь – це, напевно, одне з найнебезпечніших. І ми це знаємо, і ми це вживаємо, оскільки саме найбільше там страждає наш спокій.
Уявіть собі, якщо ви хочете втратити спокій, якщо ви хочете бути дуже нервові, то ви просто берете і етилову молекулу заганяєте собі в організм. І дехто мені з учасників пише, я, Ростику, хочу випивати кожного дня стакан вина. Я кажу, якщо в тому вині не буде етилового спирту, ви можете його приймати, тому що ця молекула, вона проникає, вона водорозчинна, вона жиророзчинна. Вона проникає і маніпулює нами, вона блокує рецептори нашого своєрідної гамма-масляної кислоти, тобто вона її антагоністом, вона підсилює штучно. І це проблема. От виходить так, що ми підсідаємо на цей наркотик спокою, і потім ще на фоні цього піднімається в нас дофамін. Дофамін у нас найбільше циркулює в такій чорній, у нас є така чорна рідина в мозку, так? І там формується дофамін. Тобто, якщо його забагато, шизофренія, якщо замало, паркінсонізм. Якщо в балансі, людина функціонує нормально. Відповідно, коли все є в еквілібріо, гомеостазі, то, що наш організм завжди хоче мати, проблем з тим немає. Ось коли людина випила і дуже довго це робить, вона коли потім виходить, в неї є синдром відмови. Тобто вона починає страждати. Це не так важко, як з морфінами, наприклад, коли людина бере, закидується морфінами, які просто беруть, от є в нас такі ендорфіни в організмі, та? Вони блокують нашу легеньку біль. От людини, які сходять з морфіну, вони просто відчувають, що їхнє тіло все болить. Отут виходить так, що ми не відчуваємо це по алкоголі, але ми відчуваємо психічну біль, ми відчуваємо слабкість, відчуваємо апатію. Оце проблема. Тому історія з алкоголю, я вживав алкоголь дуже багато в дитинстві, і я не розумів того, не як в дитинстві, з 13 років, я думав, що це круто, знаєте, це було престижно. Тобто, і сигарки, тобто ти мав якийсь рейтинг, якщо ти палив. Коли я почав рости, тобто, ну, всім було байдуже, але я відчував, що мене просто... Організм починає розвалюватися. Я одного разу виходив з курилки, і мене просто кололо серце. Я не розумів тоді ні нейромедіатори, як вони впливають, ні те, як нікотин діє на мій організм. Я зрозумів проблему, мене закололо серце, я міг просто умерти на цьому заводі. Все. Чи я хочу жити далі? Я себе спитав, так, я хочу. Я б тоді пробував кинути курити, це було найкращою мотивацією. Угу. Ось. Тому ті люди, які хочуть бути більш продуктивними, мати більше енергії, я думаю, для них це буде доцільно знати. Хоча б мінімум зачепити те, що психотропні речовини не завжди це героїн, не завжди це морфін, якісь там дуже такі небезпечні, та, які далеко від нас. Це ті, які поруч з нами, які доступні, маніпулятивні такі штучки. Я зрозумів. Ну, в принципі, так, це треба постійно наголошувати, тому що справді виглядає так, ну, типу, там, наркотики не вживаю, значить, ну, що там, ну, випив склянку вина, там, ну, там, 100 грам, та й все. Але, насправді, це ж, ну, теж психотропна речовина, раз вона змінює те, як ми ставимось, раз вона змінює нашу поведінку, раз вона впливає на нас і починає нами керувати, невже не ми собою керуємо, так, а вона нами керує, то, відповідно, зовсім інша дія. І її особливо зараз, мені знову ж таки здається, та, там час карантину, багато хто там вдома. З одного боку, наче легко собі там налив вина та й все, але з другого боку, це ж розслабився. Формується. Да, да, да. І людина найгірше, мені здається, що вона звикає в інший спосіб отримати це розслаблення. Тобто, по факту, розслаблення можна з багато різних способів. Покачав прес, а потім, ну це ж теж потім розслаблення, правильно? А так, типу, наче легше, такий лайфхак, але з іншого боку, це ну, на майбутнє дуже серйозно впливає. Я почув. Ну, гаразд. Руслав, питання до вас. З чим в основному люди приходять? Напевне, ну, хочуть скинути вагу, сісти на дієту, хочуть навчитися, як це краще скидати вагу і сісти на дієту. З якими запитами? І що ви зазвичай радите? Дивіться, значить, дуже-дуже чітко, я пам'ятаю, коли з вами співпрацював, у вас була своя ціль. У вас була чітка ціль, мені вона дуже імпонувала, ви хотіли підняти тонус м'язів, тобто у вас не було критичної якоїсь проблеми в тілі. Ви прийшли, ми попрацювали над тим, щоб запустити ті тренування, які підняли в тонус. Але, на жаль, є люди, які мають найбільш запущені види. Це, от я вам зараз скажу так, від... Так, от ви прийшли, тобто це найкращий момент, коли людина приходить в такому стані, як ви, і підтягнути трішки тіло, м'язовий корсет. А є люди, які приходять, особливо чоловіки, на естрогеновому типі відкладення жиру. Тобто великі груди жирової, ну, жирової маси, не м'язевої, та? І дуже великий живіт. Тобто талія може сягати за 130 сантиметрів. Щоб ви розуміли, це все накопичення вісцерального жиру, який формується на фоні високого фітоестрогену або ж кортизолу. Тобто в нас є такий, коли ми, наприклад, п'ємо пиво дуже великій кількості, та? А чоловіки в нас, ну, як то без пива собі провести вечір? Я що, не мужик в сім'ї? Ну, знаєте, як кажуть. І так, не мужик в сім'ї, 5 разів випив пиво, 6 разів випив пиво, і дуже тестостерон з естрогеном, вони мають схожі комбінації побудови. І там буквально один компонент замінюється,
І людина вже отримує не тестостерон, який в неї є в організмі, а отримує жіночий гормон. Тобто велика кількість естрогену в чоловіків, і вони потім стають такими, ну, дряблими, вони стають невпевненими. І плюс ще якісь життєві ситуації на них давлять. І цей жир, який вони бачать кожного разу, і вони не можуть нічого зробити. Вони йдуть якби на дієту, але основну проблему, яку я бачу, вони її не бачать. Тобто вони приходять палити жир, а виходять ще з енергією, і в них потім немає там зваблення пити щось таке, знаєте, горюче, або їсти якусь багато шлакоїжі, як я називаю. Це така ситуація, з якою приходять найчастіше. Тобто мій курс в більшості для чоловіків від 28 років, і які мають вже ситуаційні проблеми. Звісно, у мене є жінки на курсі, тобто, але це вже інша система, там вже інші гормони працюють. Я почув. Ну, правильно, що і проїхалися по пиву, тут теж може хтось слухати, алкоголь не можна, там вино тільки то, яке там без етилового спирту, не знаю, там курити теж зле, а типу ще й пиво забирають святе. Я, до речі, от моя історія з пивом дуже проста. Я пам'ятаю, десь пару років тому я наслухався, та десь в Ютубі, знову ж таки, там Ютуб рулить, якийсь дядько дуже там мудро розповідав про те, що ви ввечері п'єте пиво, зранку пісяєте цими нервовими клітинами з мозку. Я ще заслухався його, я це кажу, увірував. Я повірив це. І в принципі, ну знову ж таки, там я не знаю, може деколи й пиво п'ю, але ну це дуже рідко. Це реально, це напевно настільки рідко, що я навіть і не пам'ятаю, коли це останній раз було. Тобто якась така мотивація, справді, от. Ну ти ж типу хочеш нормально виглядати, хочеш нормально, ну, жити, хочеш до певного до тривалого віку мати мозок здоровий. Ну, якщо знову ж таки, якщо це не йде мова про те, ну, що ти впливаєш, бо є речі, на які не впливаєш, ну, то інше питання. Відповідно, ну так дбай про це. Ну, оця задумка мене особисто тривалий час мотивувала утримуватися, і ми мотивує утримуватися від пива. Це оплески. Насправді, знаєте, в простих речах деколи знаходиться істина. Ви не проходили ніякі тренінги по киданню алкоголю чи ще чогось. Ви не дивились про пиво якусь внутрішню інформацію, вона там впливає на гамма-аміномасляну кислоту. Ви просто подивились людину, яка вам передала якусь фактичну просту інформацію, і ви її сприйняли. Це ж так круто. Супер. І, до речі, ну я розумію, чому я прийняв цю інформацію. Тому що він розповідав це щиро, чесно. Я розумів, що це людина, яка не була, ну тобто, грубо кажучи, зацікавлена. По факту, вона просто каже, ділиться тим, що знає. Просто експерт в своїй темі ділиться тим, що знає, ти розумієш, о, класно, це воно, я цій людині буду вірити. А це насправді дуже такий, ну, мій власний досвід по роботі з пивом. Ну класно, супер. Ростислав, йдемо далі. Цікаво от що почути. Да. Цікаво почути про звички. Оце та тема, яка для мене теж близька. Як ви, наприклад, розцінюєте, які звички допомагають людині займатися собою, своїм тілом, а які звички навпаки заважають, які звички може треба розвинути? Я насправді теж маю свою думку, свою позицію по цьому питанню, але цікаво вас дуже почути. Дякую, що за запитання. Насправді, я щодо звичок завжди би до вас звертався, тому що в мене з тим питанням дуже проблема. Знаєте, я скажу так, є навіть такі звички, які ми не підозрюємо. Вони психологічні, так? Коли в нас є якась ситуація, ми звертаємось до того чи іншого. Наприклад, коли алкоголь ми більше приймаємо, так? Коли в нас багато стресу або там сигарки. Коли ми приймаємо кофеїн, коли нам бракує енергії. Ось один раз у мене було рішення прийнято викинути кофеїн з мого життя. І знаєте, це би здавалось просто, ну це ж банально, взяти, виключити каву в життя, правда? А це насправді звичка. І це дуже серйозна звичка, і потім я це зрозумів. Я це зразу не почав розуміти. Тобто, виходить так, що звичка, вона будується на фоні синапсів нашого. Тобто, у нас є такі контакти. Нейрончики, вони контактують між собою синапсами. Відповідно, там є потенціали енергії. І от щоб ті потенціали енергії проходили, там є іони натрію, іони хлору. Іони хлору – це гальмівні, іони натрію – це, якби, вони дають взрив, вони працюють з глютаматом. Тобто в нас виходить є два нейромедіатори, вони газують і пригальмовують. Тобто наш мозок завжди себе стримує. В нас, в нашому випадку, знаєте, коли діти ростуть, чому в них там є дефіцит уваги? Тому що таламус, він ще повністю не розвинений. Це така частина нашого мозку, яка відповідає за зупинку, за гальмівний ефект. Тобто, чому дитина не може висидіти на уроці, там, чи не на уроці, а просто в садіку, та, посидіти, послухати щось? Тому що в них дефіцит цього концентрації. Вони не можуть себе зупинити. В них працює дуже великий концентрат гамма-масляної кислоти. Вони хочуть пізнавати. А ті люди, які будують звичку, вони так само підсідають на щось і запихають кудись в якийсь певний, наприклад, центр насолоди, наприклад. Люди, які мають звичку їсти
будь-що, так? Вони отримують з цього насолоду. І це потім стає звичкою. В них стрес заїли, так? Чому так? Тому що до того в них немає насолоди з інших, з подорожей, немає насолоди в житті, немає насолоди поїздки, наприклад, банальні кудись там розвіятись самостійно, прогулятись, немає насолоди, тому що один на один з собою не побудеш. Ну, бо важко. Бо важко, тому що треба краще щось піти додому, з'їсти, це виділиться дофамін. Тобто, коли нас винагороджує організм за якусь певну їжу, а так склалося вже спокон віку, що наш організм, мозок виділяє дофамін, представляєте собі, він виділяє нам дофамін, коли ми з'їли, наприклад, щось жирненьке із вуглеводами. І ще якщо там буде якась амінокислота, типу глютамату, яка дуже великі концентрації в всіх продуктах, він завжди буде казати вам, о, який молодець, ти поїв, це круто. І коли буде дуже велика доза, а дуже перевищити дозу неможливо, наприклад, тому що шлунок, коли ми їмо їжу, яка швидко абсорбовується, вона не наповнить шлунок так, як клітковина. І тоді виходить проблема. Ми дуже багато їмо, мозок нас винагороджує, і ми стаємо наркоманами від дофаміну, ми стаємо залежні. І отримати насолоду від спілкування з людьми, отримати насолоду від подорожей, від кар'єри, від роботи ми не можемо, і ми падаємо на таку своєрідну звичку, на мій погляд. Тобто, боротися з ними, це треба подивитися на те, що ми їмо і як ми це їмо, продовжувати їсти смачно, але з урахуванням глікемічного індексу інсулінового і абсорбації амінокислот. Тому що це три пункти, це три слони, на якому стоїть наше психічне здоров'я. Слава, тут дуже складно. Тут треба індекс слідкувати, цим дивитись, калорії. Я теж насправді пробував. Ну, тобто, я для себе зараз спростив там. Я приблизно дивлюсь там, які калорії, приблизно дивлюся склад, звичайно. І дивлюся, вас згадую, так, коли дивлюсь, що треба все-таки дивитися. І, ну, типу, трошки чуть-чуть ту планку понизив. Бо це ж за цим реально, ну, це робота. Це ж постійно за цим слідкую, постійно за цим дивися, що можна, що не можна, що треба, що не треба, що корисно, що не корисно. А ще з'явився новий продукт, а ще голодний ти по одному думаєш, а ще при інших ти по іншому думаєш. Може є простіші лайфхаки? Може є простіші варіанти? Можна. Знаєте, як просто? До мене одного разу прийшов один бізнесмен зі Львова, який має по всій Україні офіси адвокатські. Він каже, Ростику, це займає дуже багато часу. Я кажу, окей, Тарасе, ти попробуй. Ти попробуй собі адаптуй, зроби так, щоб з тобою були, навіть будуть з тобою ті кейсики, тобто з їжею. Ти будеш їх мати, і потім ти відчуєш, наскільки ти будеш ефективніший після того, як ти перейдеш на це харчування. Тобто я за тебе все прорахую, я тобі все повністю запакую в програму, тобі просто треба буде півгодини потратити зранку і спробувати. Після того десь прийшов тиждень, він каже, та, у мене, по-перше, в нього прийшли проблеми, які його завжди турбували, на які відволікалась його увага, навіть коли він був на бізнес-зустрічах, в тому самому числі гастрит. Ну, тобто, це здається, тобто, люди, коли відчувають енергію, вони ще відчувають те, що якісь проблеми, якісь болячки можуть відходити, тому що вони дають все організму необхідне. Вони забирають ту кислотність, яка може руйнувати організм. І тоді він каже, ти знаєш, я півгодини інвестую, а в мене енергії на 3 години більше. Завжди щось за щось. Тому можемо ми спрощувати скільки хочемо. Наприклад, деякі люди спрощують, що рахують лише калорії. Коли я вам робив програму харчування, я не рахував лише калорії. Калорії – це було лише останнє, на що я дивився. Тому що, наприклад, калорійність капусти, її абсорбація – це зовсім по-різному. Калорійність рису, його абсорбація – це зовсім різне. Абсорбація – те, що ми засвоїмо. Ми не засвоїмо ті калорії, які ми з'їли. Тому що в кожного свій тракт, в кожного своя поведінка, в кожного своя лімфатична система. Розумієте, тут виходить так, якщо ми будемо спрощувати, ми ще ускладнимо. Краще зробити одну штуку, якщо ви харчуєтесь і ви відчуваєте задоволення від їжі, ви бачите прогресію щотижня, тоді ви йдете на вірному шляху, тоді вам нічого не потрібно. Якщо ви хочете більше прогресу, якщо ви хочете набрати м'язи або схуднути, тоді вам потрібно вже займатися підрахуванням глікемічного індексу, інсулінового, і як фундамент, базу, абсорбацію протеїну. Знаєте, кажуть, 1 грам на кілограм ваги протеїну. Добре, тоді скажіть мені, будь ласка, чому, наприклад, в рисі, по-перше, там немає повного складу амінокислот, по-друге, в рисі буде засвоєння на 40% лише протеїну, який там знаходиться. То чому ми маємо рахувати цей протеїн, який на пачці пише там 100 грам, має 7 грам, наприклад, бурий там має 7,8. Він ж весь не засвоїться, виходиться обман. По чому це тоді вираховується? Якщо ми не зафундаментуємо, ми будемо себе обманювати, це буде довга гра. Це буде ще стільки часу забирати, що просто. Ну, я чесно, я знову схиляюся до тої думки. Ну, по-перше, я знаю, що я зробив правильний вибір тоді, коли з вами почав співпрацювати як з тренером. По-друге, я розумію, що настільки багато нюансів, настільки багато деталей, що, в принципі, цим займатися самостійно, це дуже довго.
Ну, довго, складно, це ж, напевно, роки роботи, там, постійне удосконалення, постійно нові дослідження, тому що я розумію, що це тематика, в якій дослідження з'являється багато, і, напевно, щось одне, щоб там вважалося там рік тому, чи навіть 2-3-5, воно там не актуальне вже зараз. Що простіше просто знайти людину, яка вміє, знає, може, хоче, та, і трохи перевірити своє тіло такі людині, сказати, ну, типу, все. Дякую, Романе. Я буду слухати. У мене вже рум'янець появився, просто через бороду не видно. Супер, супер. Скромність наше все. Гарно. Тому що, от, в принципі, я це теж бачу там по інших темах, по тих тренінгах, які я провожу. От дуже важливо, коли є ця підтримка, коли є людина, яка готова тобі сказати, так, стоп, так не піде. Ні, зроби правильно, ні, давай прозвітуй. Мені не все рівно, давай зроби. Будеш відтискатись додатково, будеш переплачувати, не будеш правильно робити, будеш мати штраф. Це нормально, тому що ти відчуваєш тоді, що по тому шляху з тобою хтось йде і хтось розділяє відповідальність. Це не просто, типу, ну ладно, я щось сам собі там якісь щось буду рахувати, там за якимись кулачками міряти, скільки мені того рису чи тої гречки їсти. Але ж по факту це все. Ні, це провал. Так, якщо ви праві. Я коли дивлюся ваші відео, я дивлюсь вашу енергію. Я вчуся вас доносити інформацію. Тому що, знаєте, я коли з вами спілкуюсь, я теж такий позитивний стою, як ви. Ви завжди позитивний. Тобто я вас копіюю в цьому і розумію, наскільки це клопітка праця. Це не просто так. Ви не просто такі, як ви є. Ви це проробляли в собі. Це, як, знаєте, кажуть, пахана земля. Тобто кожен експерт – це дуже пророблена земля, яка плодить. І мені дуже подобається це. Дякую, Ростислав. Я, напевно, я ще не знаю, собі з останнім часом теж думав, а звідки, чому енергія? Може салат їм багато, може авокадо. Зелено-листових, будь ласка, Роман. Круто. Але головне насправді, я думаю, що, ну, насправді, чесно, я от вас це так само відчуваю. Ну, знаєте, кажуть, як всі нас хвалять, але це щиро. Я відчуваю, по-перше, цю небайдужість, цю готовність включатися, вкладатися в учасника, вкладатися реально. І по-друге, ну це, скажімо так, готовність людині допомагати. Тому що вся ця позитивність, наприклад, ну як ви кажете, там в мене так само, це тому, що я маю відповідь на питання, для чого мені це. І мені це приємно, мені це комфортно, я це хочу, я люблю працювати з людьми, я люблю допомагати, я люблю підказувати, я люблю бачити результат. Мені від цього комфортно. Тому мені справді, ну скажімо, не треба це там, не знаю, грати, робити якийсь там вигляд чи що. Це бути. От знаєте, є таке поняття бути, а не здаватися. От, власне, бути і не здаватися. От про це, власне, мова. А щодо тренерської діяльності, оцеї підтримки постійної, та, то, як на мене, я ще, чесно, я дуже круто відчув. Я сумнівався там перший місяць, ну, от, в програмі, чому? Тому що дистанційно, я не знаю, чи варто. У мене до того був тренер з залу, ну, тобто такий класичний формат тренера. Але я реально, я на цій відстані, я відчув підтримку. Я відчув людину, якій не все рівно, яка готова вкладати, яка хоче вкладати, яка слідкує, яка максимально швидко навіть дає відповіді. Ну, тобто це дуже цінно і дуже круто. Добре, Ростислав. Дякую. Рухаємося. І україномовний. Я не знаю, я останнім часом, я на це теж роблю акцент. Ну, тому що світ до свого по своє. Тому що інакше, якщо ми україномовний сегмент не підтримуємо і кажемо, та ладно, от там, от з Росії нам підкажуть. Ну, то це безглуздо. Це просто означає, що нема коріння. Це просто означає, що людина як перекотик пола. Там за щось схопилася і головне, щоб було так, просто щоб було. Ні, так не може бути, бо цінності так само багато що вирішують. Добре. Ростиславе, питання ще таке. От що стосується дієт, здорового способу харчування, все-таки, ну, є якісь складні речі, якісь прості. От якщо би розкласти на 1, 2, 3, от що треба робити? Я от, припустимо, слухаю ваш ефір, так? Ну, от, знову ж таки, не займався спортом, але знаю, що це треба. От скільки людей знає, що це треба? Дуже багато хто знає, що це треба. А скільки робить? Ну, робить, образно кажучи, завжди менше, ніж знає. І тепер виникає питання. Добре, що мені робити? От три кроки. Один, два, три. Значить, перший, не знаю. Перший крок. Багато людей думають перестати їсти і почати тренуватись. Ну, але це називається нелюбов до себе. Щось робити наперекір собі, те, що не подобається нам, воно не буде тривати як мінімум довго, як максимум навіть трошки. Тобто ми не зможемо протриматись 2-3 дні. І по четвертий чи третій, я вже не пам'ятаю, ми не просто нашкодимо собі. Багато людей не підозрюють, що вони коли сідають, зараз ви, напевно, хочете почути, типу, взяти, включити одну гречку, їсти гречку, відповідно, абсорбація там буде низька, глікемічний індекс низький, ситість, наповнення, все круто, але потім
випадають волосся, ламаються нігтики, розкидується щитовидна залоза, яка має два гормони Т3-Т4. Тріодтиронін і тероксин. Вона виробляє їх і в нас стабілізує наш метаболізм. Тобто є ще в нас дуже велика кількість гормонів, але це основні метаболічні гормони. І коли ми щитовидною залозою бавимося, у жінок дуже часто відбувається функція, така дисфункція своєрідна. Ось, гіпофункція. Тобто це коли падає її можливість, і гормон гіпофізу, він починає стукати в щитовидну залозу і каже, давай, продукуй більше. А вона не може, і вона стає більшою. Це тоді починається розширення щитовидної залози. От, чоловіків, наприклад, які худенькі, так як ви, наприклад, так, коли я з вами співпрацював, я зразу собі чітко розумів, у вас є тип термогенетика. Тобто, його ще називають там, ну, по-різному. Не хочу зараз наганяти аудиторію в стрес. Це люди, яких є дуже велика функція щитовидної залози, вони багато енергії тратять просто в тепло переводять, так? Ектоморфи їх ще називають, хто, можливо, чув. Тому така штука, якщо ми з вами почнемо щось спрощувати, ми можемо нашкодити ту тонку систему. Нашкодити цій системі, потім побачимо випадіння волосся, випадіння, ламання нігтів. Тобто, багато людей нехтують жирами, багато людей нехтують цукром, ну, тобто, взагалі, глюкозою чистою, сахарозою, наприклад, в брудному виді фруктоза, глюкоза, так? Багато людей цього, наприклад, не враховують. Я б на вашому місці в першу чергу зробив це, попіклувався про себе, здав хоча б аналізи. Аналізи загальні, подивитися, як себе почуває кров, а як гемоглобін. Подивитися, якщо він завеликий, значить маленька кількість води, наприклад, так? Якщо немає інших якихось патологій. Подивитися, запитати з лікаря, скажіть, будь ласка, з цією от аналітикою, що я не можу їсти? І тоді лікар, експерт, вашому лиці, якому ви довіряєте, він вам скаже, дивіться, ну у вас, наприклад, є така-то штука, я би ще здав гормони. Подивився, наскільки у вас, чому у вас таке, наприклад, виділення сечі таке слабеньке, так? Ну, чому вона така жовта? Давайте подивимося ще гормони, які працюють, наприклад, як діуретики. Тобто, чому вазопресин працює не так, як потрібно. І ви тоді вже знаєте, ага, для того, щоб підтримати вазопресин, мені треба зменшити кількість натрію, тому що коли я їм багато солі, ви знаєте, якщо випити літру води з морського, з моря, біля Єрусалиму, мертве море, літру води, все, ми помираємо. Нирки не витримають. А коли ми заганяємо, там 13 ложок столових натрію. 13 ложок в одній літрі. Тобто це сіль, яку ми посипаємо. Якщо ми цей концентрат вип'ємо, ми собі нашкодимо. Ось, ви тоді будете знати, що саме шкодить вам, це пункт номер 2, і почнете вже собі підлаштовувати просто програму харчування на основі тих продуктів, які вам будуть подобатись. І третє – це їсти смачно. Пан Роман ще не застав учасників, яких я штрафую за те, що вони не їдять смачно. А тепер учасники мені надсилають такі страви, що я деколи думаю, ого, нічого собі. Це як ресторани якогось супер-супер там рейтингу 5 зірок, знаєте? Реально, учасники такі страви роблять, тому що я їх почав за це штрафувати. Людина має себе любити стравою. Мозок має хотіти з'їсти ту страву, яку вона бачить. Ота людина дивиться на страву, перш ніж її з'їсти, має виділитись рецептор, має піти запах. Знаєте, кажуть, обаяння, так от? Оце те, що в нас є з самого дитинства. Ми коли, наприклад, шукаємо щось солодке, так? От чому ми маленькі зразу шукаємо грудь, так? Коли маленька дитина, в мене донька була, вона зразу шукала поїсти. Вона чула це молочко, це тепло, потім вона їла оцей запах і оцей лактоза, ця молочна, та, ну, вона просто постійно вже з нею жила. Тобто в нас з природи це є. Якщо ми цього не будемо давати, деякі люди, знаєте, себе мучують, вони роблять такі страви, що шкода дивитись на те, що вони їдять. От насправді третє – це зробити страви смачними. Смачними страви – це означає, коли ви їсте, вам це подобається, отримувати насолоду від корисного і смачного. Бо з'їсти бургер, повірте, він не так апетитно виглядає. Просто там є глютаматна сіль, глютамат натрію, який забудить ваш рецептор після того, коли ви запхаєте в рот. А коли вам кидають на рекламу там і багато жиру розливають, сиру, та? Відповідно мозок теж на це реагує якби запахом. Але коли ви дивитесь реальності на цей бургер, ну нічого такого там нема. Просто якась котлета вже така жм'якана, і ви коли їсте, аж тоді відчуваєте кайф. Угу. Дофамін. Цікаво. Я задумався над цим. До речі, зараз справді трошки більше часу є готувати. Я, наприклад, теж особисто почав готувати. Сьогодні от запік рибу. Це просто, це легко, це смачно. Це отак от, ну, береш та й все. А з другого боку, ви зачекаєте... Карантин. Я навіть не знаю, я маю, зараз принесу, покажу хіба. От. Але я вже трохи її з'їв. От, відповідно, я почув класну дуже фразу. Фраза вже так, що рот зіпсує все. Ну, тобто, що саме? Тобто, скільки можна тренуватися, скільки можна качатись, можна, там, не знаю, по 3 рази в день, ну, там, грубо кажучи, тренуватись. Ну, це безглуздо, але тим не менше.
Але фактично рот, якщо ми не контролюємо те, що ми споживаємо, якщо ми не контролюємо те, що їмо, скільки їмо, в принципі, це все, як то кажуть, на смарку, так? Тому що все рівно, ну, як то кажуть, прес робиться на кухні. Він робиться не там, не в спортзалі, він робиться на кухні. Що скажете, да? Тобто як той рот контролювати? Ну, а якщо хочеться, якщо воно смачно, якщо там, не знаю, паска, пляцок, там, не знаю, якісь чіпси десь вдома заварялися, як з тим справлятися? Є така штука, дивіться, по самих відчуттях. Деякі учасники, я зразу перейду на практику, деякі учасники клубу, особливо жінки, вони люблять мені писати, типу, що вони страждають інколи, ось, що в них, можливо, вони ще не готові схуднути, можливо, вони не готові йти, тому що всі біля них їдять щось, і їх це збуджує, так? Вони хочуть це їсти. Нічого дивного, в нас є такий гормон, який контролює наш голод своєрідний. Так? Оцей гормон і називається грелін. Цей гормон, коли шлунок наш не наповнений, коли стінки шлунку збиваються до кубки, ми тоді отримуємо проблемку. Ми тоді хочемо штучно взяти, ну якби механічно щось з'їсти. Але це механічно щось з'їсти, воно має нас наповнити. І от багато людей нехтують цим моментом. Бо жінки, так як вони йдуть на потомство, вони роблять потомство, вони мають більше мати енергії, мають мати більше жиру. Так само в них виділяються цикли гормону циркадні, тобто більше греліну. Представляєте? Це просто. І тому в них піддаються такі моменти дуже частіше. Тобто вони їдять більше, ніж чоловіки, стресово, так, ну, хаотично. От в ті моменти потрібно подумати про те, як вирахувати собі просто каліберну клітковину різну, тому що калібр клітковини можна виміряти по-різному. Знову ж таки, повернемось до глікемічного інсулінового індексу. Наприклад, той самий... перець, так? Або та ж сама капуста. Там дуже різні калібри клітковини. Але можна собі взяти і зробити щось таке смачне, таке класне, наповнити шлунок. Не потрібно наповнювати шлунок булочкою, тому що вона швидко розпадеться і знову прийде голод. Це замкнуте коло. Рот не потрібно закривати, його потрібно постійно щось давати. Якщо шлунок просить, значить ви до того щось давали не то, що потрібно. Якщо ви наповните організм не по калорійності, а по кількості клітковини, що рекомендується, наприклад, Європейським Союзом, чоловіки там від 600 грам клітковини, а ми навіть 200 не їмо. 600 грам клітковини середньокаліберної. Це я не говорю про висококаліберну, наприклад, капусту, яку важко жувати. Низькокаліберна, 600 грам і вище. Залежно від маси чоловіка, від його стилю життя. Жінкам треба мінімум від 500, тобто залежно теж від показників. Ось вам і відповідь. Тобто, щоб не зриватись, потрібно знати, чому організм просить тебе розірватись. Mm-hmm. Ми маємо бути допомогою організму, а ми інколи стоїмо на перешкоді. Ну, тобто, в принципі, те, про що ми спочатку теж говорили. Любов до себе, прийняття себе, розуміння, що тіло – це важливо. Я, наприклад, для себе маю таке формулювання, я часто ним ділюся, кажу, що тіло – це храм духа. Та? І якщо в храмі брудно, якщо в храмі нечисто, то в ньому ніхто не хоче молитися, і це правильно. Ну, знову ж таки, тут не йдемо про релігійну тему, це йдемо швидше про якусь духовну. І фактично, якщо ми про це тіло не дбаємо, то в нас цей храм, він завжди занедбаний. Або друга аналогія. Ну, знову ж таки, це про те, щоб почати цінувати. Цінувати тіло і хотіти ним займатися. Бо, в принципі, якщо людина не хоче ним займатися, ну, то шансів на зміни просто немає. Як на мене, ну, просто без варіантів. І друга аналогія – це те, що в нас є скафандр. Ну, от, скафандр душі. І якщо цей скафандр, він нас один, він зношується рівномірно, так зване, я знаю, що це називається успішне старіння. Тобто людина фактично довгий тривалий час, вона, скажімо, ну, зношується, і там вона там до 90 років, вона здорова, але вже вона, ну, старша, і це, типу, нормально. І якщо ми цим скафандром не цінуємо його, то, відповідно, він нас просто швидше зносився, і все, стерся, а нового нема. Ну, це дуже важливо, це ставлення. Можливо, ще одна частинка, хотілося б почути вашу думку. Я колись чув про те, що м'язи працюють як окремий орган. Тобто, наприклад, оте, що на шлунок, так? Ну, шлунок легко собі уявити як орган. А м'язи як орган, або, знову ж таки, жирова тканина як орган, можна собі їх уявляти? І як вони функціонують? От людина, наприклад, яка має м'язи, вона якось функціонує по-іншому, ніж та, яка їх немає? Давайте зразу розберемося, що людина, яка має м'язевий корсет, вона може мати два розгалужені м'язевого корсету. Білі м'язові волокна, червоні м'язові волокна і проміжні м'язові волокна. Тобто людина, яка бігає, вона має більше м'язових волокон червоних, які дихають з киснем.
А бодібілдерів, яких ви бачите, вони мають більше м'язевих волокон білих, які мають більший потенціал закислень. Тобто вони довше можуть працювати до закислення. Відповідно, двоє тих типів людей, вони все рівно мають свій м'язевий корсет інший, гладку мускулатуру, яку вони не керують. У нас є вегетативна система нервова, яка керує симпатична, парасимпатична. Тобто вони в даному випадку відповідають спокій і відпочинок, спокій, стрес. І таким чином наш організм, він реагує все з мозку. Тобто де контрольний центр? В мозку. Тому що гіпоталамус, гіпофіз, тобто там всі йдуть показники до них. Фільтрація, наприклад, глюкози в крові йде туди. Фільтрація м'язів. Якщо м'язів забагато, проходить їх атрофія, тому що організму не потрібні м'язи. Багато людей думають, ой, який він щасливий, в нього є так багато м'язів. Коли дивляться на бодібілдера, в якого там 300, ну не 300, добре, 110 кілограм сухої м'язової маси. Він такий щасливий, він такий молодець, а я от такий жирний, у мене така маса, але я все в жирі. Тобто, та, жиром важче, тобто жир вас забирає енергію, робить водянистість, надає ефект моральної апатії, так? Коли людина собі заробила м'язи, навіть якщо наколола ті тестостерони і тому подібне, вона все рівно якось собою насолоджується тою формою. Хоча потім вона може за це збирати наслідки, це я не рекомендую, ну тобто, чисті руки. Якщо ви хочете брати і робити якийсь прогрес, наприклад, заради м'язевої маси, щоб потім себе почувати краще, ні. Треба зробити те, щоб ви себе любили у дзеркалі. Скільки раз до мене приходять учасники, і вони не знають, що вони хочуть. Я кажу, дивіться, ви не знаєте, що ви хочете, я вам зроблю результат, покажу вам прес, а ви все рівно не будете задоволені. Вони, ні, Ростик, я буду. І на фінішному результаті я їм показую, вони потім придираються те, що в них, можливо, там дельта ліва менша, а права більше. Знаєте, як то кажуть, п'ятка права більше часу, ніж ліва. Ну, щось таке. І це просто деколи, просто бачиш спілкування з людиною, коли людина не знає, чого хоче. Тому якщо ви любите себе в тій формі, якій ви зараз, вам нічого не треба змінювати. Якщо ви відчуваєте багато енергії, ви маєте хист до подорожей, вам не треба більше м'язів. Більше м'язів справді можуть дати вам швидшу можливість, наприклад, втікнути від ворога, та, який може переслідувати на карантині, або від поліції зараз переховуватись швидше. Та. Жиром ви так не зможете прутко це робити. Деякі люди, в мене от є зараз чоловік, він в Польщі працює, він має, ну, на будові, він керівник, він каже, Ростик, ми скинули з ним 15 кілограм, він каже, Ростик, я тепер бігаю по сходах, так круто. Йому не все рівно, що там ми живіт вже скинули там на сантиметрів 20. Він каже, я по сходах бігаю, як мала дитина, каже. В мене стільки, каже, енергії. Да, цікаво, цікаво. Ну, фактично, так, ну, звичайно, жир забирає, м'язи додають. Якщо належним чином включатися, якщо належним чином слідкувати, дбати о собою, то, звичайно, що з'являється результат. Від цілі. Але спершу справа справді в голові, ну, тобто справа в тому, щоб дойти, розуміння, для чого мені це треба. Тобто, щоб це була довга мотивація. Бо подивитись на когось, на гарну картинку, то я теж так хочу. Але є ж, напевно, теж там якісь типи будови, є ж конституції там тіла, є ж підходи, є ж там обмін речовин. В кожного різні, ми всі індивідуальні. І тут, скажімо, вважати, що є якийсь один єдиний підхід, його немає, можна собі нашкодити, так як ви казали. Тобто тут знову ж таки тут питання, ну, тренера, питання людини, яка може побачити, може сказати, тобі оце треба робити, а це не треба. А це тобі не можна. Це тобі не можна. Ну, десь приблизно так. Нас питання, я бачив в чаті питання від Павла, як накачатися. 12 років Павлові. Ну, може цікаво. Як накачатися в 12 років? Я б не рекомендував робити зараз бажання качатися в 12 років. У мене зараз є хлопчик, ми з ним працюємо, йому теж 12 років, до речі, син того чоловіка, що в Польщі. Ось, то в нього ціль інша, як йому скинути жир. Бо йому важко, наприклад, відпочивати, йому важко себе почувати комфортно. Ось оце проблема. А накачатися навіщо? Не поспішаємо, в нас ще не сформований гормональний стан. Ми не можемо робити щось, коли в нас ще нема чогось сформовано. Такі от підлітки, вони тільки сформували свій таламус, де вони можуть мати, ну, відсутній синдром у такого дефіциту уваги, і вони вже можуть більш-менш концентруватись, а тут їх вже чекає скоро зміна гормонів. Статевих гормонів. Так що буде ще весело, почекайте трішки. Ну, я зрозумів. В принципі, нема справді куди спішити. Типу, підтримувати здоровий спосіб життя, бігати, грати в футбол на вулиці, фізично розвиватись, там, не знаю, там, виконувати якісь нормативи, там, навіть ті, що є в школі, напевне, присідати, відтискатися. Це ж, в принципі, не зайве, це ж на кожен день можна робити. А, скажімо, свідомо накачуватися, справді, от є ж насправді велика різниця, та, між спортом і здоров'ям. Бо насправді, на жаль, ці дві речі зазвичай утотожнюються. Так виглядає, типу, це однаково.
Спорт – це одне, спорт – це професійно, спорт – це перевитрати, це перевикористання скафандру, грубо кажучи. А з другого боку є здоров'я, яке, в принципі, більшості люди хочуть мати саме здоров'я. Ну, скажімо, не варто спішити, не варто спішити. Ярослав, класно. Ну, все-таки хочеться реально дій. Що можна робити? Що можна робити? Ми недавно ж запустили програму. Я думаю, що якраз можна час про неї порекомендувати, розказати трошки детальніше. Що за рахунок програми навчальної можна отримати, коли є людина, яка реально бере відповідальність спільно, іде разом, готова, скажімо, вести своїх колег? Розкажіть детальніше. Давайте спочатку проблеми, та? В кого є ситуація, коли він, наприклад, встає зранку, і він не знає, чи він йде впевнено до своєї трансформації. В кожного, в кого буває такий момент, вже потрапляє в список тих людей, кому це цінно буде. Ті люди, які дивляться на їжу, і вони не знають, чи вони їдять добре, чи ця їжа їм принесе завтра те тіло, яке вони хочуть. Багато людей, які їдять, вони мають страх це їсти. Ви собі уявляєте, що навіть учасники клубу, які приходять до мене, вони інколи не можуть все з'їдати через страх, який їм був соцмережами вбитий в голову. Зараз стільки сміттєзвалищ, тобто завжди треба фільтрувати інформацію, дуже багато всього. І ті люди, які бояться їсти, тому що вони хочуть тримати свою форму, їм теж буде важливо знати ту інформацію, яку я зараз озвучу. Ті люди, які десь хочуть набрати м'язевий корсет, але вони бояться діяти так, бо вони можуть нашкодити собі травмою, вони можуть нашкодити собі генетичною травмою, тобто, ну, в даному випадку, гормональний, вибачте, не генетично, гормональну травму нанести. Та? Деякі люди вже зразу хочуть братися за якісь стероїдні препарати. Тобто, люди не знають, що робити, і коли така розгубленість, наприклад, є людина експерт в чомусь, так? Якщо людина розбирається добре в якійсь певній сфері, як ви, ви розбираєте сфері, яку доносите до людей. Ви знаєте, чого ви стоїте твердо на фундаменті. Ви не хочете розсіюватись на те, щоб знати, як ця їжа буде працювати на ваш організм. І це як буде працювати, і це як буде працювати. Ті люди, які хочуть довіритися людині, яка може це зробити, наприклад, люди, які довіряють вам, люди, які довіряють мені, вони йдуть тому, що в них є свій час, в них є свій обмежений час, в них є своє любиме, те, що вони роблять, займаються. Вони не хочуть вивчати так, як я вивчаю нейромедіатори. Ті люди, які не хочуть заморочуватись на тому, як працює організм, а хочуть отримати ефективний результат, вони йдуть зі мною за руку. Але сьогодні ми маємо для вас всіх пропозицію. Якщо вас стосуються ці питання попередні, з паном Романом ми запустили відеокурс для людей, яких є час, які хочуть самостійно вникнути в те, як будується повністю програми тренувань, те, як розумно підійти до їх побудови, не просто скачати програму з інтернету, а потім шукати волосся по ванній кімнаті. Тобто, зробити програму настільки ефективною, щоб знати хоча б, як це функціонує, знаєте, не обов'язково на 100, на 50%, але вже та впевненість буде вас рухати, і ви будете бачити зміни щотижня. От саме цей курс, який ми запустили, тобто схуднути і побачити своє бажане тіло мрії без години голоду, і знати, як його зберегти. Цей курс для тих людей, які хочуть це зробити. Це буде відео, яке розповідатиме кожного разу, воно буде надходити, там будуть домашні завдання і тести, які зроблять з вас ту людину, яка буде автономною. І повірте, ви тоді маєте можливість навіть не звертатись до дієтолога, будете знати інформацію, як все працює всередині. Угу. Круто. Інформація у вас в профілі детальніше, правильно? Вас на профілі, якщо перейти, там є лінк на саму програму детальніше. Сьогодні я поставлю після трансляції, пардон, як кажуть іспанці. Я зрозумів. Добре, файно. Файно, супер. Ну, можна десь в чаті написати, та? Але тут треба, напевно, бути біля комп'ютера. Як на мене, оце програма, яка дозволяє регулярно, постійно і дрібними кроками вчитися, вона дозволяє, направду, зміни впроваджувати. Справді, довготермінові зміни, серйозні зміни. Тому що виглядає по-іншому як. Якщо, типу, я хочу швидкі зміни, я вже хочу сьогодні на сьогодні. А зовсім по-іншому, зовсім інший приклад, коли це комфортно і повільно. От я, наприклад, ну, розповім свою історію. Я зараз хочу їздити на мотоциклі. Ну, скажімо так, було мало.
була в мене така ідея, це була така ціль, я собі поставив відповідно, я зараз відповідно її потрошки пірю. І я, в принципі, пішов до одного інструктора, такого, ну там, дядька, там мені його порадили, він там якийсь чемпіон Радянського Союзу був, ну, одним словом, такий дядько, стріляний горобець, як то кажуть. Він мене посадив на свій Мінськ, дав газу до підлоги, ну, якщо мова автомобілі, до поїка, та, дав газу, і каже, їдь. Я ж не знаю, як їхати, що це я зовсім. Він каже, ти що боїшся? Я кажу, ну да, я боюся, я ж ніколи не їздив. Каже, то просто, тут так, тут так, тут так, тут так, тут так. Ні, ну мені, звичайно, було цікаво, я годину часу, чесно кажучи, ну теж по-своєму якось кайфанув, але я зрозумів, що для мене це був реально стрес, тому що, ну типу, ти щось не так робиш, він каже, та що ти не то робиш, ти ото роби. Та ні, та я то розумію, що мені робити, але ж то все треба координувати. І другий приклад, відповідно, я не дав. Оце мені дуже варіант, коли, типу, там людина, наприклад, начиталася щось, і каже, все, я зараз візьму і зараз стану качком за місяць. Я накачаюся, я там наїмся того там протеїну, і я все, я там паски не буду їсти, буду їсти гречку, салат, білок, ну цей протеїн, і буду качатися кожного дня, там, не знаю, чимось. І накачаюся. Оце, власне, такий самий стрес, і це безрезультатно. І другий приклад, я хочу якраз позитивний приклад навести. Приклад, коли я прийшов ну, недавно в школу, ну, щоб не рекламувати, але це вважається одна з найкращих львівських шкіл, думаю, що всі і так знають, про що мова. Це так. Давайте скажемо, це школа СП, це дуже, це власник школи СП, пан Роман. СПІ ви називаєте, так? Я завжди кажу СП. Так, ми теж називаємо СП. Ми теж називаємо СП, але я зараз про інший приклад. Я про водіння. Я про, ну, про водіння, Я прийшов в цю школу, і знову ж таки, інструктор каже, значить, дивися, ми будемо 15 хвилин дуже займатися одною справою. Ти просто береш таку сідаєш на мотоцикл, ти його котиш, і просто час від часу, він навіть не включений, ти час від часу тиснеш на гальма. От і все. І так ми 15 хвилин, і так я 15 хвилин, я просто так от їздив. Ну, окей, трошки скучно. Каже, добре, ти вже поїздив, все, супер. Тепер наступний крок. Наступний крок, тобі треба зараз просто рух робити мінімально. Ти просто маєш, він їде, і ти чуть-чуть відпускаєш сцеплення. І так 15 хвилин. Відповідно, перших 15 хвилин це просто котиш ногами. І це повільно, просто. І розумієте, в чому справа? Він фактично більшість того часу він дивився в телефон. Але мені було реально комфортно. Цілком комфортно. Ідеально комфортно. Тому що він підказував, казав тоді, коли треба. Тобто дозволив мені самому відчувати, що дуже важливо. Правильно? В той же час контролював процес. В той же час показував, на що звертати увагу. І фактично, ще наступних 15 хвилин там треба було відпускати повісу, і ще наступних, я вже до кінця заняття я вже їздив. Тобто, я до чого наводжу приклад. Тут є перший варіант, коли ми кажемо, а все, я там за місяць часу, я зараз навчуся, то що мені там треба, я от посижу там, просто знайду якусь опів. Є другий варіант, коли є людина, яка тренер, яка професійно цим займається, яка, ну та, з цього живе, і це круто. Тому що та людина має зовсім інші відточні техніки, вона мусить в цьому удосконалюватися. І яка каже, значить так, тут так, тут так, акуратно, не спіши. Ти, головне, не спіши, все буде. І справді там за годину часу, ну, за рахунок простих дій, дуже простих дій, я відчув, що я можу, мені це стало цікаво, класно, я, ну, в мене там наступне заняття в суботу, я чекаю, коли воно буде. От таке. І супер, і з простого, бачите? І з простого. Це дуже круто. Із простого. Багато людей мають заперечення, типу, а знаєте, я що? Ну я що, не такий розумний, я ж можу сам зробити. Ми самі можемо зробити все, але, на жаль, коли ми стаємо дорослішими, ми розуміємо, що коли ми робили самі, і якісно, це не сумісно, як правило. Сам і якісно, коли ти добре в чомусь не розбираєшся, навіть така справа, ну, наприклад, для мене, та що там поводити мотоцикл, та? Але потім я собі думаю, а я впаду, розіб'ю ногу, мені взагалі може її відірвати. І це. І потім ти починаєш думати свідомо. Ми вже не 18-річні, в яких там б'є тестостерон, і ми думаємо, що весь світ, ну, як то кажуть, під ногами нашими, та? І ми все керуємо. Ні, ми тепер свідомо думаємо, що світ, він синергії з нами. Тому ви праві, це дуже маленькі кроки, але як круто, ви відчували себе комфортно.
абсолютно, абсолютно. Ну, тобто мені хочеться продовжувати, бо тут знову ж таке питання, так? Якщо один раз попробую, потім скажу, це не моє, то фактично це відбиває охоту потім далі розвиватися. А тут навпаки я кажу, ні, це моє, мені це класно, о, супер, і це виявляється не так і складно, як я думав, але покроково з підтримкою. От оця от ключова ідея. Покроково, і це з будь-якою темою. Ну це от, наприклад, там наша тема публічних виступів, тайм-менеджменту, чи там систематизації процесів, там розбудови бізнесу. Немає значення, чи це, припустимо, стосується розбудови власного тіла, бо кількість нюансів дуже велика. І, типу, охопити їх одразу, коли ти не в темі, можна нашкодити. А якщо людина в темі, тоді вона має шанс на те, що вона справді по чуть-чуть маленькими кроками зацікавить себе і врешті-решт йде до хорошого рівня, до своїх результатів. Ну, там, на рівні тіла, часу, там, в кого які результати. Файно, Ростиславе, дуже приємно, дуже цікаво, насправді, спілкуватися. Так, з хорошими людьми хочеться спілкуватися, спілкуватися. Давайте ще раз для себе зробимо такі певні висновки. Значить, як я зрозумів, ну і за вами слово, так як скажете. В принципі, в першу чергу треба мати належне ставлення до свого тіла. Треба розуміти, для чого тобі це потрібно. Треба повірити в те, що ну це твоє тіло, з яким тобі жити, і його треба належним чином обслуговувати, займатися сервісом, так як автомобілі треба сервісувати, так само і тіло треба сервісувати. Друге питання, що тут дуже простих рішень немає, що треба шукати більш індивідуальні рішення. Тобто, тому що те, що підходить одному, може зовсім не підходити другому. Третє питання, знову ж таки, що не варто надто сильно поспішати, що набагато краще робити маленькі, дрібні кроки, але в правильному напрямку і регулярні, ніж зробити якийсь, начебто, такий величезний стрибок, але а потім невідомо, що, як ви казали, та там волосся по ванні збирати. Та? Ну, тобто, краще робити маленькі, дрібні кроки. Такі висновки я для себе зробив. Підсумовуйте. Дякую. Ви, до речі, знаєте, підсумували всю трансляцію. Ми могли виріжу потім лише кінець, і все. І ми вставимо, і буде бомба на YouTube. Зразу мільйон переглядів. Ви праві, повністю. Є в людей, напевно, заперечення. Та, знаєте, я вже дивився там велику кількість дієт. Я вже пробував і гречану, і середземноморську, і кето-дієту. То мене, каже, не тільки там волосся повипадало, ще прищі повискакували, то я вже ті дієти не хочу навіть бачити. Деякі люди мають проблему з тим. Вони стикаються з тим кожного разу. І ті люди, які мають проблему, і вони не довіряють, вони можуть не довіряти і нам з вами. Ну, наприклад, в вашій сфері. Наприклад, люди, які стикались з бізнес-тренерами, які поводили себе погано. З моїй сфері це з дієтологами, нутриціологами, з тренерами, які себе поводили неправильно, які десь робили не так, як вони би хотіли. Тому ті люди, які мають заперечення, вони завжди будуть шукати собі відмазку. Але скажу, що є момент, який може їх підтримати. Це гарантія повернення коштів. Пам'ятаєте, ми коли створювали сервіс, тобто ми завжди чітко казали, якщо людина резервує собі, вона заходить на відеокурс, вона проходить його, і в разі, якщо їй не подобається, вона може повернути гроші. Там нема такого, де я веду за руку людей. Там, коли я веду за руку, я теж даю гарантію повернення коштів до першого штрафу. А там ні, там повністю весь курс людина може сказати, Ростик, знаєш, я не отримав нічого цінного, я не склав собі ні одної програми, взагалі я... нічого не зрозумів. Я думаю, це буде дуже справедливо для всіх людей отримати свій сервіс і потім знати, що вони можуть повернути гроші, які вони кровно заробили. Якщо їм щось не сподобається, вони відчуватимуть нецінність. Тому ті, хто захочуть, вони заходять в лінк, в профіль Instagram. Там є лінк активний на сторінку школи пана Романа. Ще раз нагадаю, пан Роман – це власник школи, один найкрутіший бестселер України, тому що українська мова в всіх книжках, продажі. Заходимо на профіль мій, заходимо на сайт пана Романа, там в списку курсів буде якраз курс по нутриціології, по тренуванню, щоб ви самі могли складати програму. І це реально буде круто. Він дешевий, тому що я не можу зробити так, щоб за таку ціну вести людей окремо. Тобто, за руку, та? Там мій ресурс набагато більше забирає часу. А коли ви самі хочете, це може бути дешево і ефективно. Тому я думаю, це для тих, хто ще має проблеми з грошима. В час кризи це дорого. Тобто, взагалі, дорого будь-що, та? В час кризи. Ну, в принципі, так. Але ті люди, які хочуть розвиватись, їм 399 гривень, це буде дуже дешевий поріг. Тому що його реальна вартість поза 4 тисячі гривень. Я туди вклав всі знання з Євросоюзу, які зараз я використовую для побудови програми. Тому, я думаю, людям сподобається. Я думаю, що найдорожче – це не займатися собою. Як би це не звучало, ну, знову ж таки, але реально найдорожче. Я ж теж багато особисто вчуся, і я розумію, що насправді, якби не вкладав в себе, не займався собою, то це було найдорожче і найгірше рішення, яке я колись прийняв. Тому, фактично, цінно, коли ми розвиваємося, удосконалюємося в будь-якому випадку. І справді, от орієнтир, я думаю, що курс для тих людей, які хочуть,
і діють, які готові діяти, які кажуть, я не хочу там просто ну, там, прослухати щось, я хочу результат. І я готовий до цього результату брати відповідальність. І я вважаю, що це найкраще те, що ми можемо запропонувати. І буде дуже круто, коли наші колеги скористаються, хто слухав трансляцію, чи, можливо, порадить комусь. Ну, в будь-якому випадку, так, коли люди займаються спортом, розвиваються, стають кращою версією себе і в психологічному плані, і в фізичному плані. Бо маємо класичний принцип – в здоровому тілі здоровий дух. Гарно, дякую. Є! Гарно, супер. Можна дати через... Давайте, на відстані 5 тисяч кілометрів ми даємо 5 один одному через Інстаграм. Колись в 90-х роках хто би міг таке подумати? Я ще раз дякую, бачу, вже час підходить, ще 30 секунд. Дуже вам дякую, пан Роман. Дякую за те, що ви виділили час, провели цю трансляцію, поділилися з людьми тим, що вони потребують. Дякую вам ще раз. Щиро дякую. Супер, успіхів. Все, тримаємося. Щасливенько. Па-па. Па-па.